якось, як ото відьма з Блер з фільму. Всем привет, друзья! Итак, давно мы уже с вами не бачились. О, там были проблемы, так сказать, невеликі. Тут еще у меня телефон сперли в магазине. В магазине малолетки. Ну, в общем, первый раз таки в жизни, знаете, так, ну, на душе неприятно. О, ну, подписчица наша пообещала там телефончик подарить. Да, друзья, подписчикам, кто откликнулся на помощь по сбору на телефон Юрию, ну и остальным подписчикам, друзья, всем великое спасибо. О, значит так, друзья, сегодня мы приехали, помните, мы с вами приезжали на такие болотца невеликие. И тут я рыбачил. Вот это местечко уже сделал, его трошки почистил. В общем, это находится в Кривоградской области. Ну, где точно, друзья, я не скажу, тут даже и подъезда немає до водойма. Это только пешком или велосипедом. Там ни стежки, ни дороги, ничего немає. Дикие места. В общем, приехал сегодня порыбачить туда. Ну, взял с собой пару удочек. Ну, рыбачить будем мы. Я взял и перловку с собой. Ну, насколько я помню, тут краснопера дуже багато. Вот, то мы будем рыбачить на червяка. Еще червячок. На червяка-то да вроде непогано шло. И пескарь тут есть. А как подписчики казали, если пескарь водится в водоеме, то вода тут дуже чиста. Вот, тогда мы тут и впіймали дзеркального коропа. Ну, невеликий, грам 600. О, ну все-таки приятно было. В общем, так, друзья. Все, я уже прикормил, каша у меня, ничего тут особого немає. Трохи гороху, трохи хлібу, сечка, о, ну, картошка варена. В общем, по-простому все. Все, друзья, переходим в рыбалочку, поклевочки, ну и ждем, что ж оно тут сегодня нам покажет. Вот тогда все-таки была больше разведка, чем рыбалка. Ну, а сегодня порыбачим. Я так понимаю, тут разнообразие рыбы, ох, великое, дуже великое.
Смотрите, что мы поймали. Пискаря. Вот вам и пискарь. И дивіться, який довольно непоганий, с ладошку. От, блін, уйшов. Уйшов. А нездоровий карасик такий. До ладошечки. Що інтересно, потопив. Не вилазив, а потопив, потягнув. Як короб, так короб клює. Ой-ой-ой. Иди сюда. Красноперка. На червяка с самого дна. Ну, это вообще капец. Яка вона тут голодна. Я, ви знаєте, що вам скажу. Даже нема смысла цеплять тут аманку и даже перловку. Це карась. А це карасик. От і карасик підійшов. Невеличкий, ну приємно. Красноперка. Опять красноперка з дна. Thank you.
О, окуньок. Окуньок-горбунюк попався. Ви знаєте, довольно непоганий. Такий ладошечний. О, окунь підійшов, зараз краснопорку розгоне. Заглотнув. Сразу бере щось. Краснопорка. Ух ти! Оце щось хороше, на карась хороший йшов. Давай. Це карасик. Іди сюди. І стой. Стой. Якісь у нього тут губи м'які. Губи у нього якісь м'ягенькі. Сриваються часто. Хорошенький такий карасик, приятний. Клюєк приятно так піднімає поплавочок. Іди сюди. Боже, карасик. Та диви, і там пліє, а? Карасик. Ой, і тут потопило, не пересете. Ого. Хе. Там не вспів. Да, друзі, оце підійшло. Не вспіваю на дві. О, тут карасик. Опа, ти ба нема. Так хорошо піднімав і нема. Та що ж такое? Так, і тут бере. Ну, давай. Ложи його. Чи топи, чи ложи. Диви, що витворяє, а?
Ладно, хай постоїть. Та йохани бабай, опять красноперка. Цю красноперку на осінь та на живця, то вообще прекрасно було б. Ой, це хорошенький попався. Карасик який. Крупненький підійшов. О, уже крупненький підійшов. Такий карасик. Зараз як короб візьме, мені поламав удочку і все. И опять потопило. Карасик. Карасик. Розы. Иди сюда. Хорошенький карасик тоже. Пузатенький. Ух, и там клюет. Вы представляете? Блин, а ну-ка давай. Что там такое? Все, червяка нема. Прозявил. Ну, бачите. Друзі, на дві удочки клює дуже, дуже часто. О, дуже часто. От вам і дикі міста. От вам і дикі міста, да. Не буду цього черв'яка цеплять, щоб окуня не приманювати. Ту красноперку. І хай запах іде. Поспішив. Поспішив. Сразу бере. З глибини сразу бере. Так, іди сюди. Карасик. We'll be right back.
друзья, дивіться, що я витягнув. Не спів навіть заснять. Капець, тут таке творилося. Ух-ух-ух! Ух, дивіться, який красавчик! На черв'ячка! Красноперка. Ну, тако, знаєте, непогано. Така непогано, почти ладошка. А знаєте, оце як короб взяв і клюв під затих і карася. І оце тільки красноперка ось взяла. Опа, потопило. Карасик. Дощик пускається, мелкий. Хорошо, не жарко. І для рибки даже хорошо. Тут камеру кульочком накриваю зверху. Иди сюда, что там еде? А не. Окунь. Окунь. И такой непоганый. Окунечек. Окунечек. А то он так и брал. Интересно. Ну опять заглотнул. По сами не хочу.
проверить, бо непонятно. Ага, жало торчить. Ну. Ну що ж ти там таке береш-то, а? О, положив. І що? І нічого. І нічого. І що тут у нас? Хе-хе. Красноперка опять. Вон, що воно там вилажує. Почти ладошка. Ты яханый бабай. Опять краснопорка. Ну так, а с ладошку ушла. Ушла. Краснобор тут промышляет. А я так заметил, что когда карась подходит, краснобор уходит. Карась. Вот и карасик підійшов наш дорогенький. Так, друзья, все, будем сматываться, и уже батареи на исходе. О, 5 минут осталось. Давайте глянем, что мы сегодня впіймали. О. Ух, ух, ух. Ну, що вам сказати? Не густо, ну і не пусто. В общем, карасі, красноперки, даже, бачите, непогані ж попадалися. Непогані красноперочки, окуньці попадалися теж. І що я замітив? Бере красноперка. Карась підійшов, красноперка ушла, ну не клює. Підійшов короб, ушов карась. От так, от така система тут на цьому болоті. Ну, кілограма карасіка, де та кілограмчика до трьох, ну, з окунями, плюс трофей. В общем, так, друзья, рыбалка, как по мне, прошла вообще суперово. Как вам, не знаю, если вам понравилась рыбалка. Как вам, конечно, я не знаю. Ставьте лайк, если вам понравилось, а то даже лучше напишите комментарий. Будет дуже интересно, ну и приятно. Все, друзья, я с вами не прощаюсь, а кажу до встречи. Рыбалки вам не хвоста, не чешуи. А удачи, как там мой знакомый товарищ говорит, на даче. Все, друзья, всем пока.